Безвізна став та президент на Закарпатті – головні події тижня, які відбулись цими вихідними. Про це також про інші події, про які говорили Закарпатті. Цими днями випуску підсумкової програми «7 днів на М-студіо». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Тож, починаємо і далі дивіться про таке. Нарешті безвіз. Перетин кордону в перші години. Президент на Закарпатті. Візит першої особи. Підтримка по-сусідськи. Будапешт – Закарпаттю. Аеропорт запрацює. Ремонт стратегічного об'єкту. Медична реформа. Сподівання на здоров'я. Стихія. Грім та блискавка. Реєстрація улюбленців. Собачі паспорти. Розквітли лілії. Диво у монастирі. Також про те, як живуть на Закарпатті ті, хто у буквальному сенсі прожив століття, який досвід закарпатці переймали від львівських громад, та як зможуть отримувати безоплатну правову допомогу українці у Європі, ну і про кроки інтеграції до західного світу Рада зробила пріоритетом для України вступ до НАТО. На цьому тижні Верховна Рада України підтримала законопроект, який закріплює зовнішньополітичний курс України, де пріоритет – вступ до НАТО. За відповідне рішення на засіданні в четвер проголосували 276 народних депутатів. Ухвалення цього закону сприятиме розширенню та поглибленню співробітництва України з Організацією Північноатлантичного договору. Зміцненню національної безпеки країни також матиме наслідком гарантію її суверенітету і територіальної цілісності. За результатами голосування стало відомо, що кілька позафракційних народних депутатів, серед яких і народний депутат від 69-го мажоритарного Мукачівського округу Віктор Балога, не голосували за підтримку курсу України в НАТО. Одразу після цього у мережі Facebook з'являється пост нардепа. Віктор Балога пише, що він не голосував за курс України в НАТО, тому що на цьому піариться президент. Наразі в Україні діє парламентсько-президентська модель республіки. І саме Верховна Рада ставить завдання Банковій, яка їх і повинна виконувати. Дуже шкода. Йдеться у публікації Віктора Балоги у Фейсбуці, що насправді важлива тема вступу України до НАТО використовується лише для піару на псевдопатріотичній риториці. Сайт «Слово і діло», що пише про політику і політиків, нагадав. Попри те, що один з пунктів передвиборчої програми Віктора Балоги здійснити необхідні для вступу України до НАТО кроків, наводить кілька прикладів протилежного. В березні 2017 року не голосував за ухвалений Верховною Радою проект постанови про звернення Верховної Ради України до Конгресу Сполучених Штатів Америки щодо безпекових гарантій. Та 8 червня під час голосування за проект закону про пріоритет вступу до НАТО утримався. Тож не словом, а ділом. До речі, ще у березні 2014 року за результатами опитування інтернет-референдуму 69% українців-користувачів інтернету виступили за вступ до НАТО. Як відомо, президент України Петро Порошенко має намір провести в Україні референдум, на який буде винесене питання про вступ до НАТО. Ну і, власне, в неділю, 11 червня, робочий візит президент України Петро Порошенко здійснив і на Закарпаття. З подробицями Тетяна Легеза. Петро Порошенко особисто приїхав на Закарпаття, аби в прямому сенсі відкрити двері в Європу. Зустріти безвіз разом з президентом зібрався величезний натовп, а по той бік кордону його зустрічає президент Словацької Республіки Андрей Кіска. Шановні пані, у зверненні до громадян президент України не приховує своєї радості. Він наголошує, що сьогоднішній безвізовий режим – це суттєве досягнення, яке є результатом численних реформ. Адже Україна – це європейська держава. Пане президенте, дорогий Андрію, шановна громадськість, дорогі українські народи, знаєте, хочу сказати «єс», ми це зробили. Я вас всім вітаю. І на сьогоднішній день ці паспорти більше не потребують жодних віз, жодних великих паперової волокити, жодних зборів, жодних черг. Це значно збільшує цінність українського паспорту.
Під час виступу гарант держави згадує Революцію Гідності та події на сході країни, де військовики захищають українську волю, свободу та демократію. Водночас дякує президенту Словаччини за тверду підтримку української незалежності. А цю мить Петро Порошенко називає історичною. 11 червня назавжди закарбується в історії України як остаточний вихід нашої держави з Російської імперії і повернення України до родини європейських народів. Тим більше аргументів в мене і в українського народу з'являється для того, щоб надати Україні і перспективу членства в Європейському Союзі. Слава Європі і слава Україні! Не приховує свого захоплення президент Словаччини, який сьогоднішній день так само назвав святом. Він закликає і надалі впроваджувати реформи в Україні та обіцяє підтримку своєї країни. За цим днем приховано багато зусиль, багато витрачено важкої роботи. Україна виконала свої обіцянки, те саме зробив і Європейський Союз. Хочу вас закликати, щоб ви й надалі проводили реформи. Вони вимагають багато зусиль, це значить, що ви повинні продовжувати їх виконувати. Я вам скажу, це накладає на громадян дуже багато вимог, але повірте, це того варте. Словаччина і її політики будуть підтримувати Україну, щоб вона прямувала до Європейського Союзу, куди ви належите. Треба їх справити. Дорогі сусіди, вітаємо в Європі. Безвізовий режим запрацював тільки на Закарпатті. За перші 12 годин ним скористалися понад сотні пасажирів. Разом з тим, масового ажіотажу чи відмов у перетині кордону прикордонники не фіксують. В пунктах пропуску Чепського загону вже перетнуло 158 чоловік по безвізу з моменту його запровадження. Доки до цього моменту ще жодного випадку повернення громадян України не зафіксовано. Зі слів суміжної сторони, як угорською, так і словацькою, підставою може бути недостатнє фінансове забезпечення, а також на підтвердження мети поїздки. За час нашого перебування на КПП «Ужгород» тут, на українсько-словацькому кордоні, громадян з біометричним паспортом ми не зустріли. Натомість є чимало пасажирів, які їдуть до Європи працювати. Для цього певна річ потрібна відповідна віза, але більшість з них так само радо вітають безвізовий режим. Ми з візами у нас в Чехію заробити грошей. Бо тому що нам все одно ніхто не дасть роботу без дозволу. Чехію на заробітки. Без візу. Я маю тривалий побут чеський. Що то добре, що безвізова система, то дуже добре. То давно могли так зробити. Ну і радісною звісткою стало те, що на кордоні немає жорсткої перевірки пасажирів, як це було зазвичай. В першу чергу це стосується відбору відбитків пальців безпосередньо на кордоні. Тож беріть біометричні паспорти і гайда до Європи. Тож в ніч на 11 червня таки запрацював довгоочікуваний безвізовий режим. 11 травня Рада Європейського Союзу затвердила законодавчу пропозицію про скасування короткострокових віз для громадян України. І вже з 11 червня, після проходження всіх процедур, 34 європейські країни запровадили безвізовий режим в'їзду для громадян України, які мають біометричні паспорти. І в Європі, і в Україні це досягнення вважають серйозним кроком у досягненнях України про перші хвилини безвізу, яка була ситуація на кордоні. Яна Шершун розкаже, вона працювала на КПП «Тиса» і поділиться подробицями. Вже за декілька хвилин українці зможуть скористатися безвізом і відвідати країни Шенгенської зони за наявності біометричного паспорта. Похід до відкритих дверей Європи нагадував справжню драму по хмурі 90-ті. Вступ до ЄС найближчих сусідів, марні обіцянки декількох гарантів, Майдан, 3 роки сподівань. І нарешті цей історичний момент настав. До відкриття кордону готувалися ретельно і заздалегідь, каже начальник Чопського митного загону. Знали, що наплив бажаючих побачити і відчути особливості безвізового режиму буде. Чопським прикордонним загоном було вже вжито комплекс заходів, які покращать сьогодні пропускні операції безпосередньо в пунктах пропуску Чопського прикордонного загону. Проведено ряд організаційних, проведено ряд практичних дій з інспекторським складом. Я хочу зазначити, що всі робочі місця технічно оснащені сучасними технічними засобами прикордонного контролю, які швидко і оперативно дозволять проводити пропускні операції. Не менше готувалися і митники. Спеціально були виготовлені ознайомчі матеріали, що в якій кількості можна завозити до країн ЄС, права та обов'язки українців у шенгенській зоні. Окрім того, ця інформація доступна на офіційних сторінках ДФС в соціальних мережах. Якщо говорити про зміни в роботі митниці після безвізу, то вони є. Митниця як контролювала
товари, так і буде контролювати. Але в роботі митниці поміняється те, що ми будемо допомагати прикордонникам і громадянам консультаціями своїми. Митниця працює цілодобово, і кожен із митників може надати фахову консультацію в межах своєї компетенції. Угорська сторона також готується до спрощення режиму перетину кордону, проте наголошує, хоча й без віз, але не без правил. Довідки про грошовий обіг не треба, запрошень не треба, однак підтвердження грошового забезпечення та мету поїздки вимагають. Дуже важливо, щоб кожен громадянин України, власник біометричного паспорту, пам'ятав, безвізовий режим діє виключно для поїздок з туристичною метою. Для працевлаштування, для навчання повинна бути в наявності відповідна віза, як це було і раніше. Черги на кордоні спостерігаються більше з угорської сторони, на українській – незначні. І начальник Чопського прикордонного загону, і виконуючий обов'язки начальника митниці запевняли, що до напливу людей готові. А великі корки спровоковані значною кількістю громадян на автомобілях з іноземною реєстрацією, а відповідно уникнути їх не вдасться. А поки автомобілісти чекають, ми маємо змогу поспілкуватися з ними про безвіз і їхні очікування з цього приводу. Чекали. Подивимося, буде, як буде далі. Поки що очереді нема, не бачу, а далі подивимося. Ну, як вам сказати, думаю, що вийде, або легше буде чи ні, будемо бачити. Нірку на цей буду їздити на покупки, туди-сюди. Дешево все. Як всі закарпатці роблять, ні? Мета відвідин Європи в кожного своя. Проте, як можна було почути, сподівання на безвіз є, а що від нього чекати, ніхто відповісти не готовий. Разом з тим, нам вдалося зафіксувати перших громадян України, які скористалися безвізовим режимом для перетину кордону з біометричним паспортом. Загалом людей, що спеціально приїхали спробувати перетнути кордон за біометричним паспортом, було чимало. І більшість наголошували, що подія і справді довго очікувана. Чи виправдає сподівання – це вже покаже час. Проте перший крок зроблено. І ось він такий довгоочікуваний перший крок в Європу. І ще про те, як зустрічали безвіз на Закарпатті, що кажуть люди про його перші години та чи оправдалися. Сподівання – Євген Пасічник з КПП на українсько-угорському кордоні. Історичний момент для українців нарешті настав. Тепер вони можуть перетинати кордони по безвізовому режиму. Зараз ми знаходимося на контрольно-пропускному пункті Лужанка в Берегівському районі. Як бачимо, позаду мене особливих черг не сформувалося. Прикордонники кажуть, працюють вони в звичайному режимі. На контрольно-пропускному пункті Лужанка між Україною та Угорщиною впродовж 11 червня спокійно. Черг з української сторони на перетин до сусідньої країни практично немає. Більшість людей тут використовують візи і паспорти старого зразка. Кажуть, чекати доводиться недовго. Ну, зараз, сьогодні непогано. А так було взагалі, трошки проблема була, черги були. На сьогодні це небагато. Ні, не біометричний. Стоїмо вже півгодини. Я думаю, що ця черга може рухатися швидше, реально. Можливо, більше, ніж півгодини. Нема причин для того, щоб вона була тут зараз. Чи погано угорці приймають нашу сторону? По визі ми їдемо, але годинку стояли тільки. Все нормально, ніяких проблем нема. Гарно, все швидко йде. Все добре. Пункт тут нормальний, пропускає швидко. Стоїмо ми де-то хвилин 30, напевні, в черзі. В планах є зробити біометричний паспорт, щоб можна було їздити теж без віз. За словами прикордонників, для всіх, хто сьогодні перетинав кордон без віз, все пройшло без проблем. Люди були підготовлені. Для уникнення будь-яких незручностей на пункті пропуску працюють представники Європейського агентства з контролю кордонів Frontex. Вони консультують громадян щодо документів, щоб зменшити можливі відмови під час перетину кордону з країнами-членами ЄС. Прикордонники додають, процедура перевірки документів займає до хвилини. Декілька секунд витрачається на перевірку за базами правоохоронних органів та Інтерполу. Якщо ж все ж таки вас у цих базах не знайшли, то сміливо можна їхати далі. Було створено додаткові робочі місця, було створено резерви на випадок різкого зростання пасажиропотоку в зв'язку з введенням в дію безвізового режиму. Але, як ми бачимо на сьогоднішній день, різкого
збільшення черг не відбулося. Усі особи, які перетнули кордон у пунктах пропуску на ділянці відповідальності Мукачівського прикордонного загону, успішно перетнули кордон і повернуті нашими європейськими колегами не були. І варто не забувати про перелік документів, які потрібні для успішного перетину кордону. З ними можна ознайомитись на сайті Державної прикордонної служби України. Ну, а тим часом західні сусіди України і надалі готові допомагати. Про це говорила на зустрічі з журналістами і посол України в Угорщині Любов Непо. Про що, власне, ми розповідали в попередніх випусках новин. Мова насамперед і про культурний обмін, і про активізацію ділових відносин, збільшення товарообороту. Про допомогу Закарпаттю говорив і урядовий уповноважений Угорщини Іштван Гережа, який поділився планами про співробітництво двох країн. Серед іншого, високопосадовець розповів про допомогу медицині, фінансову підтримку педагогів та акцентував на проблемі сміття, що потрапляє з нашої області до Угорщини. І ці масштаби насправді вражають. Далі у сюжеті. Угорщина плідно співпрацює із Україною та Закарпаттям, зокрема, вже не перший рік. Країна-сусідка активно допомагає не тільки етнічним угорцям Закарпаття, а й українцям, які тут проживають. Із 2015 року координує співпрацю Угорщини із Україною Іштван Гережа, як уповноважений уряду Угорщини. За словами угорського чиновника, Закарпаття і надалі може розраховувати на допомогу країни-сусідки. Черговий гуманітарний вантаж у наш край відправлять уже найближчим часом. Цього тижня ми плануємо відправити за допомогою пана Москаля чергову медичну допомогу на Закарпаття із Баварії на суму 2 мільйони євро. Також за кілька днів українських сімейних лікарів чекають у Будапешті, де їм розкажуть та покажуть, як працюють їх колеги в Угорщині, що на практиці означає медичне страхування, та як надають базові медичні послуги їх закордонні колеги. Протягом наступного року ми плануємо за оснащенням усі амбулаторії Закарпаття, де проживає угорськомовне населення, наблизити до такого рівня, як працюють зараз сімейні лікарі в Угорщині. З боку угорського уряду це означає зобов'язання на 300 мільйонів форентів. Ми дуже сподіваємося, що українська влада зможе підняти технічний рівень усіх амбулаторій в Україні до такого рівня. Підтримують угорці не тільки наших лікарів, але і педагогів. 15 тисяч угорськомовних вчителів Закарпаття отримують непогану одноразову фінансову допомогу, яку цього року планують підвищити на 80%. Якщо досі угорськомовні вчителі отримували 180 тисяч форентів одноразової допомоги, то зараз ця сума становитиме 270 тисяч, із яких, звісно, педагоги сплатять українські податки. Розповів дипломат і про проблему закарпатського сміття, що систематично потрапляє в Угорщину. На Тисі в Угорщині є величезна гребля. Останній раз тут зупинилося 2430 метрів кубічних пластикового сміття. Важко сказати, скільки каміонів були завантажені непотребом. І 85% етикеток на тих були українськими. Наразі ми знаємо, що на Закарпатті щонайменше 3 мільйони тонн відходів знаходиться на 250 несанкціонованих смітниках. І ця проблема нас серйозно непокоїть. Турбує Угорщину і те, що у нас немає системи очистки стічних вод, і всі нечистоти потрапляють одразу в Тису. В рамках програми ми плануємо зробити систему очистки стічних вод в місті Берегово. Також плануємо побудувати сміттєпереробні заводи на Закарпатті. І, звичайно, в рамках цієї допомоги виділити 50 мільйонів форентів. Нагадав Іштван Гража на зустрічі з українськими журналістами і про Берегівську об'їзну, на яку Угорщина передбачила виділити 50 мільйонів євро. Інвестиційних проєктів на допомогу Закарпаттю в Угорщині чимало, зокрема і на підтримку підприємництва. На наступні 5 років планують виділити 32 мільярди форентів. І серед країн Вишеградської четвірки ця держава найбільше допомагає саме Україні. Угорські урядовці кажуть, їхня підтримка спрямована на підвищення рівня закордонних, в тому числі і закарпатських угорців, з метою, аби ті залишалися жити і працювати на рідній землі, а не виїжджали за кордон. Тим більше наголошують, що зараз мають можливість це робити, адже їхня економіка на підйомі і рівень виробництва ВВП у цій країні, яка в кілька разів менша територіально, за кількістю населення та за ресурсами, перевищив українські показники. Верховна Рада України дала старт медичній реформі. У першому читанні підтримала урядовий законопроект про державні фінансові гарантії надання медичних послуг та лікарських засобів, який дає початок медичній реформі в Україні. При цьому парламент поки не підтримав зміни до бюджету, необхідні для втілення реформи. Ну і, власне, якщо парламент ухвалить закон остаточно, медична реформа на первинній ланці повинна почати діяти з початку наступного року. Що кажуть закарпатці про реформу медицини, мої колеги розкажуть більше.
Реформування медицини необхідне. Так вважають закарпатці, які 6 червня вийшли на флешмоб у обласному центрі, аби підтримати якісні зміни у медичній сфері. На рівні політичної еліти, в лапках і так далі, все просто і, на жаль, банально і зрозуміло. Ламаються корупційні мільярдні схеми, до яких причетні на сьогоднішній день чиновники різних рівнів, парламентарі, функціонери від медицини, теж різних рівнів, в тому числі і нашого місцевого. Якщо запрацює реформа, потоки грошей, які зараз йдуть через їхні руки, і часто, на жаль, прилипають десь, не доходять до пацієнта, будуть розподілятися зовсім інакше. Я хочу, аби в нас в країні була високопрофесійна кваліфікована допомога в медичній сфері, аби вони мали гідну зарплату, аби все було на гідному рівні. Яка та екстрена ситуація, я хочу отримати потрібну допомогу. Скажем так, і щоб я іменно в цій екстреній ситуації не сказав, де мені взяти гроші, або що мені робити. Как бы. І, во-вторых, це, ну, как бы, врачи, вони будуть самі заінтересовані лічити нас. Тобто медицина буде намного качественніше. Ужгородці переконані, реформа дасть змогу позбутися корупції в медичній галузі, налагодити контакт між лікарем та пацієнтом. Розповіли й про свій гіркий досвід відвідування лікарів. У мене народилася дитина, і я був там присутнім при цьому всі процесі. Тобто я мав дати лікарю якісь гроші. Та він мені проінструктував, що я мав дати і головному акушеру, і медсестрам менші суми, але я маю це зробити. Бо моя жінка є заложником, вона ще лежить на післяродовому, ну, якби, процесі. Активісти закликали народних обранців підтримати відповідні законопроекти, що стосуються модернізації медицини. Адресували і листа з проханням підтримати вимоги і керівникам області. Щоб вони все-таки услышали нас, обикновенних закарпатців, вспомнили нас і проголосували за цей законопроект. Варто додати, аналогічна акція за реформу медицини пройшла у більш як 50 містах України. Про необхідність реформи говорять і самі медики. Щоправда, кажуть, починати треба було давно, з початку незалежності України. Проплачують кошти у сумнівні благодійні фонди, проплачують благодійні внески, платять лікарям і так далі, і так далі. Необхідно цю систему радикально поміняти. Держава фінансує ліжка, стіни і так далі. А має фінансувати, власне, лікування, надання медичної допомоги. Згідно з проєктом реформи, зміни торкнуться усіх трьох ланок медицини. Що стосується первинної ланки сімейної медицини, то сімейного лікаря пацієнти обиратимуть на свій розсуд і співпрацюватимуть на основі декларації про вибір лікаря, яка підписується сторонами раз на рік. Крім того, держава гарантує надання пакету медичної допомоги. В основі цього стоїть принцип «гроші йдуть за пацієнтом». Тобто Кабінет міністрів України має затвердити гарантований державний пакет. Гарантований державний пакет включає в себе обсяг медичних послуг і лікарських засобів, які безкоштовно буде отримувати пацієнт на первинній ланці. І не тільки первинка, туди буде входити екстрена медична допомога і паліативна допомога. Ми звернулися до сімейного лікаря і в межах того, що буде робити сімейний лікар, держава вам оплатить. Ви не будете нести витрат. Держава гарантує надання екстреної медичної допомоги. У випадку важких чи хронічних захворювань держава надає безкоштовну паліативну допомогу. Також це стосується пільгових категорій населення, до прикладу, учасників АТО. Зміни торкнуться і вторинної ланки медицини. Це районні та міські лікарні, тобто стаціонари, та амбулаторні медзаклади. В частині лікування громадян на вторинному рівні пропонується так зване співфінансування. Тобто частину витрат за лікування бере на себе держава, частину витрат бере на себе сам хворий. Будуть введені протоколи обстеження і, ну, сучасні, котрі діють у Європі, протоколи обстеження і лікування хворого по кожному діагнозу. Відповідно до цих протоколів буде обрахована вартість того обстеження по кожному діагнозу і вартість того лікування по кожному діагнозу. І тоді абсолютно
прозоро і практично наперед буде зрозуміло і хворому, і лікарю, що треба робити і скільки це буде коштувати. Лікарі кажуть, хоч держава у повному обсязі не зможе профінансувати обстеження та лікування пацієнтів, адже завжди можуть виникнути непередбачувані обставини, до прикладу, ускладнення. Але принаймні хворі не будуть з папірцями ходити до аптек, а оплата буде прозора та зрозуміла для людей. За пролікованих хворих лікарня буде отримувати від держави кошти. Не кошти на оплату зарплати лікарів, медсестер і всього іншого персоналу, відповідно, як я казав, до кількості ліжок, до штатного розпису. Стаціонари будуть утримувати себе самі. Має бути єдине фінансове джерело і фінансувати від того, скільки вони пролікували хворих. Як поступають хвори, кілько пролікували, так і ми профінансували. З цих коштів фінансуватиметься штат медзакладу. І з'явиться стимул для лікарів надавати послуги якісно, якомога більше пацієнтам. Адже люди обиратимуть самі, де лікуватися. Причому вартість медпослуг буде уніфікована на рівні держави. Тобто в Ужгороді, в Києві, Полтаві і так далі ціна за надану послугу буде однакова. Але виникає питання, чи не призведе це до скорочення медпрацівників? Я категорично проти скорочення Перечина чи Великоберезно. Це наші колеги. Як далі? Ми хворому допомогли, хворого вивели з того стану. На далі лікування він має йти вже у свої райони. І саме головне, друге, рубін на конисто госпісу. Ну так скажемо, откровенно, 25-30% хворий старається попасти в лікарню, бо там хоч тепло і чимось його покормить. Ну, зробімо госпіси. Тим більше, що всі зарубіжні наші колеги, всі зарубіжні організації, вони ще більше будуть фінансувати госпіс, чим медичний лікувальний заклад. Багато питань і до змін на третинному обласному рівні медицини. Чи не стануть вони непотрібними? Прекрасно. Це висококваліфіцірована, це вищої категорії медичний заклад. Він вже має робити операції, які не робляться ні в одному районі. І трохи про страхову медицину, яку в кінцевому рахунку передбачає реформа. Крім України, всі мають страхову медицину. Ми, на жаль, її не маємо. Це дуже допомагає людям. Це дисциплінує людей і ще більше дисциплінує лікаря. Бо від того, як він буде відноситися до хворого, як хворий буде йти до нього, як він це по-людськи і професійно буде відносити, він стільки буде мати пацієнтів. А раз він має стільки пацієнтів, значить він буде мати відповідну зарплату. Реформа передбачає не тільки надання громадянам гарантованого пакету медичних послуг, а й лікарських засобів за кошти державного бюджету. На жаль, оця система ProZorro, ці всі торги і так далі, вони дуже тормозять. І тормозять нас так, що ми півроку, поки ми все проведемо, поки ми з того вийдемо, поки ми перейдемо через усі границі, коли фармацевти одні на других починають писати і так далі, а медики стають крайніми. Тож вони щось хочуть зробити нормальне, але воно не вийшло. Я не думаю, що у ті лікарства, які се ввозять за рубежом, не треба на них накладувати налоги. Наоборот, треба зменшувати. Чомусь виходить так, що наш хворий, вибачаюся, їде за рубіж із нашим паспортом, із нашим рецептом, тому що там дешевше лікарство. Також проект реформування медицини передбачає розробку стандартів медичної допомоги, оцінку медичних технологій, акредитацію установ охорони здоров'я в Україні здійснюватиме спеціалізоване державне некомерційне агентство. Відповідні правила встановлюватиме уряд. 8 червня Верховна Рада у першому читанні підтримала урядовий законопроект про державні фінансові гарантії надання медичних послуг та лікарських засобів, який дає початок медичній реформі в Україні. При цьому парламент поки не підтримав зміни до бюджету, необхідні для втілення реформи. Спікер Андрій Парубій двічі виносив проект про державні фінансові гарантії на голосування. Спершу його підтримали 224 депутати, потім 218. Після ще одного кола обговорення законопроект винесли на голосування втретє. Він набрав 227 голосів при 226 необхідних. Якщо парламент ухвалить закон остаточно, медична реформа на первинній ланці повинна стартувати з початку наступного року. Oh.
Ось кадри Ужгородського аеропорту. Вже тиждень тут дорожники без вихідних розширюють злітно-посадкову смугу до 40 метрів. Кошторис робіт 12 мільйонів гривень керує процесом румунська компанія, яка й виграла тендер. Технологія, звичайно, що їхня. Матеріали використовують спеціально для асфальтування аеропорту. Вже за декілька днів тут зможуть приземлятись літаки. Про це все в ексклюзивному інтерв'ю нашим журналістам розповів директор румунської компанії-підрядника. Ремонти смуги плануємо закінчити у неділю. Працюємо щодня і вже встигли закласти 5 тонн асфальту. У роботі використовуємо звичайні матеріали. Єдина відмінність, як бачите, ці білі смуги – це спеціальний жорсткий матеріал, який ми ставимо між існуючою землею та новим асфальтом. Цю спеціальну технологію ми привезли з Румунії, але вона особливо важлива для асфальтування аеропорту. На час робіт понад 2 кілометри смуги закриті. Це капітальний ремонт в основному був необхідний для продовження сертифікату аеродрому. Але після нього аеропорт зможе приймати навіть Боїнги 737. Злітно-посадкова смуга закрита до 10-го числа включно. Якщо будуть роботи завершені скорше, ми можемо нотамом відкрити для прийому повітряних суден. Так що з 11-го числа аеропорт вже працюватиме в штатному режимі. Плановий ремонт, який необхідно виконати в обов'язковому порядку, бо при невиконанні даних робіт неможливо б було продовження сертифікату аеродрома. Були розмови з міжнародними лініями України щодо відновлення регулярного сполучення з столицею, з Києвом. Також було розмови з іншими авіакомпаніями. Вони готові відновити регулярне сполучення. Йдуть перемовини щодо питання обслуговування повітряного простору над Словацькою республікою. Коли саме відновиться сполучення, поки залишається під питанням. Відомо тільки, що між Україною та Словаччиною тривають перемовини щодо проведення міжнародною компанією ІАЗ аудиту українського провайдера. Український уряд виділив 1,5 мільярда гривень субвенцій на підтримку об'єднаних територіальних громад. Відповідне рішення ухвалили на засіданні Кабміну на цьому тижні. Про це повідомив віце-прем'єр регіонального розвитку будівництва та ЖКХ України Геннадій Зубко. Він підкреслив, чим більше створюють територіальних громад, тим більше коштів спрямується до конкретної області. Ну, а делегація з Закарпаття на цьому тижні побувала на Львівщині в рамках децентралізаційного марафону з метою ознайомлення з надбаннями та здобутками вже діючих громад. Зазвичай варто вчитися в тих, хто вже може розповісти про успіхи та труднощі, які чекають на громади на всіх стадіях їх утворення та існування. В Ходорківській ОТГ побувала і наша знімальна група. Децентралізаційний марафон триває, і його темпи свідчать про просування адміністративної реформи. Можливо, на Закарпатті цей процес дещо уповільнений, але вже створені громади можуть похизуватися чималими здобутками. Проте повчитися завжди є чому. Переконані члени делегації з нашого краю, що цими днями відвідали Львівщину. Ця тема в програмі «Історія успіху» якраз і націлена на те, щоб ті громади, ті представники громад, які зараз думають або вже на шляху об'єднання, перейняли досвід, подивилися власне на, як кажуть, попробували, задали питання і винесли з цього заходу позитивні моменти, які можуть втілювати в життя в себе в своїх громадах. Ходорівська об'єднана громада – третя по величині в Україні та й немала за чисельністю населення – 27 тисяч осіб. Велика, а головне – самодостатня громада – основа успіху адміністративної реформи, каже голова ОТГ Коцовський Олег. Малі громади у своїй більшості, переконаний чиновник, приречені на переформування, оскільки неспроможні перебрати на себе повністю функції місцевого самоврядування. Тому при об'єднанні варто думати наперед і не лише про величину громади. Голова Ходорівської ОТГ закликав ще навіть не об'єднання громади створювати ЦНАПи, оскільки це колосальні надходження до місцевих бюджетів. До речі, делегація мала змогу відвідати такий центр і в Ходорові. За травень місяць ми надали на 547 послуг на загальну суму 44,8 тисячі гривень. Звичайно, що було задано чимало питань голові Ходорівської громади. Більшість стосувалися скорочень на сільських радах населених пунктів, що увійшли до складу ОТГ. Тут цю проблему вирішили шляхом їхнього працевлаштування на інші посади в громаді і роботу втратили виключно ті, каже голова ОТГ, діяльність яких не була виправдана. Тобто, якщо роботу міг зробити один працівник, а в штаті її нібито виконували троє, двох звільняли. Як ми можемо тримати тих людей? Певно, що будуть незадоволення, але ми не є, я ж говорю ще раз, об'єктом працевлаштування. Звичайно, що чимало уваги присутні присвятили функціям старост. Такі питання більше цікавили потенційних учасників громади, адже новий статус колишнього сільського голови трактується і наділений юридичними повноваженнями кожній громаді по-різному.
Я не образив голів бувших сільських рад. Тобто ми їх зробили старостами, дали їм повноваження. І щоб ви знали, що ні одна заява без підпису старост на тому не проходить. У всіх галузях, що в нас особливо плюс, чому наблизилась послуга, це всі старости по ФАПах і по амбулаторіях, і по бібліотеках, і по клубах табелюють, підписують табель людям, які працюють на місцях. Ми рішенням виконкому це зробили, і староста повноцінний господар, бо колись він не міг зайти в школу, не міг зайти в ФАП, він не мав до цього відношення, вони підпорядковували Жидачеву. Цікавило присутніх і питання використання державної субвенції на розвиток інфраструктури. У цій громаді її розмір був близько 10 мільйонів і витратили ці кошти на облаштування та реорганізацію Ходорівської районної лікарні. Лікарня не є тільки для Ходорова, вона є для цілої об'єднаної територіальної громади. Тому було прийнято 5 мільйонів віддати лікарні, 3, я казав, 3 мільйони на закупівлю апаратури, 1 мільйон на ремонтні роботи, тобто біжучі ремонти, і 1 мільйон на благоустрій території, асфальтування території. Тому що було при Жидачеві, коли було Жидачев, Ходорів роками, десятиліттями був забута лікарня. Не куплялася, не поновлювалася апаратура і так далі, тому подібне. Щодо медицини, то ця сфера зазнала чи не найбільшої реорганізації. В Ходорівській районній лікарні з'явилося 2 додаткові відділення – реанімаційне та інфекційне. Пройшло і скорочення медичного персоналу. Але знову ж таки, близько 70 людей в установі працювали на 0,25 ставки. І це були виправдані кроки, каже начальник фінансового відділу громади. Ми створили відділення анестезіології, от реанімацію, як Олег Теодорович говорив, і штатною чисельністю 16,5 штатних одиниць. Пункт трансфузіології, це пункт переливання крові, дитяче відділення на 10 ліжок і штатною чисельністю 10,5 штатних одиниць. І, відповідно, ми отримали економію десь, якщо говорити в грошах, то з другого півріччя ми десь фактично тільки на заробітній платі мільйон ми будемо мати економії. Чітко є задекларовано, якщо у вас є 3 амбулаторії, значить, ви маєте створити плюс фельдшерські пункти, а в нас їх є 24, значить, ви маєте створити центри первинної медико-санітарної допомоги. Уявіть собі, що ми маємо 3 амбулаторії, 24 ФАПи і плюс повноцінну вторинку і лікарню. Рекомендації були нам різні з Департаменту охорони здоров'я у Львові, але все ж таки ми наполягли на тому, що ми об'єднуємо первинку і вторинку. В ході зустрічі, звичайно ж, делегація мала змогу переконатися на власні очі у розвитку міста. Розповіли і показали закарпатцям про вирішення проблемних питань. Наприклад, порядкування ринку, який довгий час працював хаотично. Тепер тут торгові павільйони і, окрім того, відведене місце під вуличну торгівлю. Також неможливо було не звернути увагу на культурний розвиток міста. Зведено та приведено до ладу чимало пам'ятників, серед них герою Небесної Сотні Роману Точину. Окрім того, не могли не показати ходорівчани окрасу свого населеного пункту церкви Святого Володимира та Ольги, що знаходиться на стадії завершення будівництва. Присутні на заході конференцію залишились задоволені. Так як наша громада новостворена, я думаю, що можемо ще багато чого повчити, але маємо і багато що й показати. Ми всі тільки зібралися, щоб прийняти досвід вже у існуючих об'єднаних територіальних громадах. І як ми бачимо, ті громади, які об'єдналися, мають позитивні зміни. До речі, організували гостям із Закарпаття і музичний прийом. Яка громада наступною ділитиметься досвідом по програмі «Історія успіху», ми повідомимо в наших подальших випусках. 6 червня в Верховній Раді України ратифікували європейську угоду, що допоможе українцям отримати безкоштовну правову допомогу в 32 країнах Європи. Це дасть можливість українцям передавати через Міністерство юстиції заяви і документи, необхідні для надання безоплатної правової допомоги в 32 країнах Європи, які вже ратифікували цю угоду. За принципом взаємності Україна також виконуватиме такі заяви про безоплатну правову допомогу, зауважив заступник міністра юстиції України. Європейську угоду щодо надання безкоштовної правової допомоги підписали 27 січня 1977 року у Страсбурзі.
Ну і допомоги потребуватимуть і постраждалі від негоди. Справжня стихія вразила на цьому тижні Закарпаття. На Рахівщині буровій пошкодив покрівлі хати початкової школи та повалив десятки фруктових дерев. 7 червня в селі Косівська Поляна та у присілку Банський буровій зніс покрівлю з однієї хати і пошкодив ще на трьох. Повалив кілька десятків фруктових дерев. Вітер також поруйнував дах на початковій школі. Селянам, які постраждали через негоду, надавали допомогу матеріалами. Також через сильні пориви вітру впали аварійні дерева в Виноградові. Того ж дня внаслідок сильної зливи та захаращеності стічних каналів сформувався інтенсивний потік дощової води, що спричинив підтоплення. На Втячівському селі Чумалів блискавка спалила одразу три хати та влучила в церкву. На щастя, ніхто не постраждав, втім родини залишились без даху над головою. Далі пряма мова одного із постраждалих. Ми були в церкві, сусід прибіг у церкву, сказав, що горить хата. Він не був у церкві, бачив, як дим іде з того, з криші. Чоловік каже, допомагати гасити палаючий дах збіглись всі сусіди. Швидко прибули і рятувальники. Завдяки їх оперативній роботі пожежу приборкали вже за 20 хвилин. Скоріше всього, що цей от кабель висить, і оцей його. І від нього загорілася вже вата, загорілося дерево, все загорілося. А удар був з цієї сторони, гроза йшла від монастиря з тої сторони. Збитки чоловік оцінює не в один десяток гривень, та головне каже, що ніхто не постраждав. Звисаючи погорілі дроти, неприємний запах. Сьогодні важко повірити, що ось в цьому приміщенні ще кілька днів тому гралися діти. У кутках були розкидані дитячі іграшки, стояли меблі. На щастя, дворічної Мирославки та шестирічної Олександри під час пожежі вдома не було. Відновлює свій будинок і інша родина. Тут також блискавка влучила в дах. Під час грози всі були на службі в церкві. Тут збитки від пожежі господарі оцінюють приблизно в 70 тисяч гривень. Дуже велика гроза була, і навіть в храмі вентилятор гроза попала, молнія, але що заземлення, так, такого не було, грохоту великого, ну дуже всі злякалися. Так служба нормально продовжалася, як ну, вийшли ми з служби, в селі, кажуть всі, що в селі горить хата, ми вже йшли допомагати їм, прийшли ми додому. І бачимо, в нас хата горить. Слава Богу, що жертв не було. Хто нам поможе? Нам ми не встигли застрахувати. Ми тільки що вимурували там, поробили так. Треба було застрахувати, ми не спіли. Господарі кажуть, під час негоди сусіди через вікно бачили тут імовірно і кульову блискавку. Сусід живе хлопчик, каже, сидів біля вікна і бачив, як шар летить. І прямо в дах. І знесло. З одної сторони влетіло, а з другої знесло. Дах аж вгору підняло так. Тож рятувальники нагадують, при будівництві хат не забувати про громовідводи. Під час грози вимикати всі електроприлади та уникати контакту з водою та металевими предметами. На відкритій місцевості не наближатись до телеграфних стовпів або високих дерев. Перечекати громовицю краще в невеликих заглибленнях та бажано не ворушитись. Адже різкі рухи та метушня можуть спровокувати удар блискавки. Ну а зараз до інших подій. Якщо маєте домашню тварину, не забудьте її зареєструвати, принаймні в Мукачеві. Згідно з цим нововведенням, власники домашніх собак повинні реєструвати своїх тварин обов'язково, а кішок – за бажанням. Тим більше, що вже є прецеденти, коли муніципальна поліція штрафувала власників незареєстрованих собак. Як отримати паспорт для собаки чи кішки, Артур Іванчук дізнавався на власному досвіді. Супер. У дослідженні, проведеному в університеті Майамі, відзначається, що власники домашніх тварин більш упевнені в собі, розвинені фізично і, як правило, дуже товариські. Зазначено, що собаки допомагають господарям стати справжніми атлетами, а активні прогулянки сприяють новим знайомствам. Спільна тема у власників собак завжди знайдеться – любов до свого кращого друга. Одна із найбільш обговорюваних тем собаководів – реєстрація та страхування собаки для форс-мажорних ситуацій. Бійцівські служебні породи, то треба, щоб намордники були. Зрозуміло, щоб дітей не лякали. Вона завжди з намордником ходить, ну як відколи підросла. А це скільки? Така молоденька. Молоденька. Дуже багато є собак, які ходять бездомними, да? І ніхто за ними не слідкує. І вважаю, що дуже багато
людей не дивляться на собак так, як вони мають дивитися. Вони кидають їх на поводок і держать їх просто на перевізі. Собаку треба любити, цінити і поважати, треба її вигулювати, доглядати за нею, відчісувати, кормити хорошим кормом, кашами обов'язково, ну і так далі. В місті часто можна бачити людей, які вигулюють своїх домашніх улюбленців. Є чимало і бродячих собак, вже стерилізованих та безпечних для містян. Втім, публічність їм не подобається. Власники собак кажуть, майже ніколи не потрапляли в критичні ситуації. Рецепт успіху простий. Свою собаку потрібно любити і часто вигулювати. Я кожен день гуляю зранку до набережної, там потім гуляємо до парку, там прогулка така. Треба дивитися за своєю твариною, якщо вона десь нагадала, треба підібрати і подивитися. Ну, то, що вони дерев'я мітять, то в них почтовий ящик, як скажемо так. Бо собака живе в світі запахів. Кожен день. Ну, потрібно її вигуляти, щоб не засиджувалася вдома, щоб там зробила свої діла. Я гуляю з нею 3-4 рази на день. В дворі по центру я не гуляю, мій тато частіше з нею гуляє по центру. Кожен день вигулюю собаку. Поважаю, люблю свою собаку і вважаю її частиною своєї сім'ї. А ось щодо самої реєстрації, це ще один крок на благо самих тварин. Власники тварин повинні всі без винятку зареєструвати своїх собак та котів в місті. Коли собачка вже зареєстрована, вона попадає в базу даних як міста, так і базу даних міжнародну. Це дуже зручно, тому що, ви знаєте, собачки можуть загубитися, а по цій базі даних дуже буде можна знайти власника собаки. Я свою собаку реєстрував так, як я її ставив на ветеринарний облік, і то вона має свої документи, і то зрозуміло, що вона не безхозна. Треба реєструвати собак з характером, скажімо так, бійцівських, службових. А ці мисливські собаки, вони спокійні, вони на людей не реагують. Кожна собака має бути зареєстрована. Як зазначила директор ММКП «Центр контролю за тваринами», процедура реєстрації проста та не займає багато часу. Сам процес, механізм дуже зручний, тому що зареєструвати собачку дуже легко, або звернувшись до нас в «Центр контролю за тваринами», або можна зателефонувати нам, залишити в телефонній розмові дані про собачку. І коли підготовляться всі документи, ми вам зателефонуємо. Тож спробуємо зареєструвати двох собак. Знайомтесь, це Кіра, підбуль, яка підлягає обов'язковому страхуванню за шкоду, яка може бути заподіяна третім особам, адже за законом вважається потенційно небезпечною твариною. Ну, деякі бояться, деякі гладять. От, наприклад, маленькі діти взагалі від неї в захваті. Постійно просять погладити, не бояться взагалі, а от мамочки буває, заберіть собаку. А це Глора, порода угорська віжла, природній мисливець та рятівник. Кіра живе частково на подвір'ї власного будинку та в самому будинку. Глора – в квартирі. Власники цих собак вирішили їх зареєструвати та застрахувати. В разі, якщо собака загубиться, це допоможе знайти власника тварини чи у випадку форс-мажорних ситуацій та вирішити ряд питань. Ну, про це дізналася недавно, але думаю, що так. Тому що якщо вона загубиться, то краще, щоб це десь фіксувалося, щоб легше було її знайти. Собаку потрібно її реєструвати для того, щоб якщо вона в когось вкусить, кудись втече або ще щось. Щоб не було ніяких проблем. Так. Як відбувається реєстрація, розповідає нам інспектор центру. Ми маємо карту реєстрації тварини, де заповнюються дані тварини, дані власника тварини. Потім ця карточка переноситься вже в електронний вигляд у комп'ютер на сайт Animal ID Info. Ну, присваюється номер, як ми бачимо тут є QR-код і цифрено-буквений номер схожої тварини. На реєстрацію або перереєстрацію слід прийти із твариною, а власник повинен мати при собі паспорт та документи, що підтверджують щеплення. В разі, якщо тваринка загубилася, якщо ми бачимо на ній такий жетончик, будь-яка людина може зайти на сайт Animal ID Info, ввести цей номер
і зразу знайдеться власник тварини. Тобто тварина, пошук власника тварини знайде хвилин 5. Це можна зробити навіть за допомогою мобільного додатку самостійно. Трохи блікується, розсканували. Переходимо і зразу попадаємо на сайт Animal.info, і де ми бачимо всі дані про тварину і номер телефона, куди нам телефонувати. У випадку, якщо порода собаки визнана потенційно небезпечною, вона підлягає обов'язковому страхуванню. Якщо ця процедура ще не зроблена, то застрахувати тварину можна під час реєстрації. Вартість страхового полісу – 17 гривень на рік. Якщо хтось попускає, або ще щось страхова компанія, вона покриває збитки в розмірі до 10 000 гривень. Присутність тварини при проведенні реєстрації обов'язкова. В подальшому ця інформація вноситься до загальної електронної бази. Інформація конфіденційна та надається лише у випадках, передбачених чинним законодавством. При реєстрації власнику собаки видається картка реєстрації в базі даних електронної ідентифікації тварин, жетон, друкований примірник, правила утримання домашніх собак та котів в місті Мукачево. Вартість реєстрації однієї собаки – 50 гривень. Є цивільний кодекс адмінправопорушень, ну, де чітко зазначено, що вигул собак без ідентифікаційного номера – це є порушення. Тобто, люба собака має мати номер. Фактично, ухилитися якби не можна. Бо то любий поліцейський може зупинити, якщо собака не має номера. Муніципальна поліція, ми і притягнути до адміністративної відповідальності. Тобто всі тварини мають бути в базі даних. Ну а наші собачки вже зареєстровані. І на наступний день нам видають всі необхідні документи разом із жетоном. Ну що ж, будемо випробовувати систему і зараз будемо дивитися, чи дійсно ця собака зареєстрована і як її звати, що за порода і так далі. Так, Глоро. Оп. Відразу заходимо на сайт. Ось, є зареєстрована. Так, номер жетона, дата реєстрації, собака, венгерська віжла, самиця, руда. Тобто ця система дійсно працює. Отож, підведемо підсумки. Реєструвати собаку дуже просто і не займає багато часу. І, звичайно, доступно фінансово для власників чотирилапих. Ну, в нашій області є близько півтора десятка людей, яким більше 100 років. Цікаво, що вони зберігають ясність розуму, цілеспрямованість та позитивне ставлення до життя. І не можуть не захоплювати. Виглядають вони молодо, завжди сповнені оптимізму, намагаються поратися по господарству. Є й такі, хто в 100 більше років примудряється навіть копати город. Спілкування з довгожителями – це завжди своєрідний екскурс у минуле, а оскільки історія нашого краю дуже заплутана, тож і відповіді про те, як минало століття, можна почути від безпосередніх учасників бурхливих подій ХХ століття. Жоден з цих довгожителів на життя не скаржиться, всі як один розкривають секрет столітнього життя – бути добрими та любити людей і життя. Усі люди старіють, але всі по-різному. Хтось 50 почуває себе не надто добре, а хтось в 100 активний і ні на що не скаржиться. Звичайно, що є чимало чинників, що впливають на тривалість нашого життя. Це і екологія, і харчування, і фізичні навантаження. Не на останньому місці і генетичний чинник. І справді, більшість довгожителів Закарпаття стверджують, що і їхні родичі також доживали до 100 років. Проте в кожного є свій секрет довголіття. Секрет мого довголіття – у роботі. Ми постійно працювали – на полях, у колгоспі, з сіном. А ще я по можливості намагалася допомагати людям. Це однозначно продовжує життя. Я не гуляла. Я ще Богу молила. До старим ходила. Дуже доброму треба бути. Як чоловік добрий – все добре. Дуже добре. Я дуже любила там, у магазині робила, я дуже любила старий жон. От усім дек цукру достали на тиждень, а я їм по пукілі давала, обося напили чаю. Поспілкувавшись з довгожителями, може скластися враження, що це безжурні оптимісти і люди з внутрішнім стержнем. Адже без нього пережити всі події, якими не радувало ХХ століття, війни, перевороти, неможливо було. Кожного своя трагічна історія виживання у той час. Це німці, за нас скажуть, схижі вогнали,
Це ж ми в пелевні така була, знаєте, що там вуз забув. Оце. Прийшли мадяри поза того. Людей невинних порозстрілювали шуткою. Взяли Ужгород, а далі цілий Закарпаття взяли. Ну, а були в неї 6 років. Я був в армії і в Чехословаччині 2 роки, а у мадярів 2 роки. А пак назад прийшли чехи 2 роки. У мене 6 років воєнної служби. Коли що було? Коли були комп'ютерки, коли були пасульки, коли було наш шляк. Тим не менше, впоравшись з усіма життєвими негараздами, люди продовжують жити і відзначати такі прекрасні дати. Не забуває про довгожителів і народний депутат України Василь Петьовка. З минулого року він зініціював вітання для всіх без виключення довгожителів області. На свої дні народження вони отримують цінні подарунки. Зазвичай для іменинників та їх родин це приємний сюрприз. Для нас тут дуже велико, що то... Депутат, який не в нас балотувався на Раківщині, Тячівщині, що він не забув нашу сім'ю в Перечині. І такі, моїй мамі приніс цей дарунок. Дуже гарно, дякуємо. Цими днями свій 100-річний ювілей відзначала жителька Текова Олена Томаш і отримала від народного депутата пральну машину та вітання. Нагоди вашого дня народження, прийміть щирі вітання від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Здоров'я вам, щастя, благополуччя, мирного неба і всього найкращого. Квіти. Дякую, дуже, дуже дякую. Вітання від Василя Васильовича, отаке вітання, листівка. Дуже дякую. Народного депутата. До речі, в Текові до привітань долучився і сільський голова, адже зазвичай з незрозумілих причин місцеві чиновники не приділяють таким подіям належної уваги. У сільської ради. Мешканці усього села. Поздравляю вас з тим ювілеєм, який ви достигли. І бажаємо вам здоров'я. А знаєте що? Або ще турко, та й ми б ще раз прийшли вас привітати. Своє життя довгожителі та їх рідні вважають справжнім дивом, кажуть те, що їх тримає. На цьому світі це віра. Ну і на сам кінець випуску, як завжди, про Закарпаття дивовижне. Цього разу про справжнє диво розповіли в Мукачівському чоловічому Красногорському монастирі. Тут на трицю розквітли висохлі лілії. Таке диво відбувається тут вже 6-й рік поспіль, священники кажуть. Був один виняток у рік, коли почалися військові дії на Сході. Подивитись диво цвітіння до святині приїжджають вірники навіть з інших областей. Бачили дивовижні квіти, які розцвітають завдяки одній лише вірі і журналістам студіо. Про особливу цілющу воду з криниці, неймовірної краси квітучий розарій, про випадки зцілення від недух розповідає про це своїм друзям і знайомим кожен, хто хоч раз у житті відвідав Мукачівський чоловічий монастир. Та, мабуть, головне диво, яке тут трапляється вже 6-й рік поспіль – цвітіння висохлих лілій. Тут немає ніякого втручання чоловічого, ні води, ні землі. Нічого, тільки молитва. І молитва, вона дає нам вдохновення на віру, то, що дійсно відбувається таке чудо. Щороку на сухому пагоні з'являються свіжі бутони. Цього разу цвітіння потішило вірників на свято Трійці. Щоб на власні очі побачити таке диво та попросити від Богородиці заступництва та благодаті, сюди щороку їдуть паломники звідусіль. Перше ми почули, вирішили приїхати, приклонитися, помолитися з вірою, дасть Бог поможе. Божа матір всіх любить, всіх дарує благодать свою. І чоловік просто побачив в інтернеті, і ми приїхали подивитися на неї, на це чудо. Все, будемо надіятися. Дякувати тому храму, настоятелю за те, що тут таке чудо є. Приклонити коліна біля ікони усіх скорботних радість, яка щороку творить дива, для християн особлива честь. Парафіяни переконані, тільки справжня віра та щира молитва веде до зцілення. Таке диво відбувається тільки в 3 місцях на планеті, розповідає отець Іларій. Одне з них саме тут. Перше поклали лілії поруч з іконою ще 6 років тому. Тодішній настоятель монастиря отець Ніколай свято вірив, що квіти обов'язково будуть розквітати і щороку. То було 5-й день після Пасхи. Вони зрізають лілії із огорода,
освячуються тою водою і вставляють у ці ікони, і лілії зацвіли. І так кожного року продовжається це диво, яке відбувається в нашому житті. Та не лише особлива ікона змушує людей їхати сюди за тисячі кілометрів. За словами настоятеля, святість цього монастиря відчувається навіть у повітрі. І не лише на території монастирського комплексу, а й за його межами. Зранку з п'яти часу відбуваються молитви у жіночому монастирі і закінчується у нас в 10-й годині за київським часом. Представте собі, що з 5-ї години до 10-ї години відбувається завжди молитва. І людина у своєму житті, у своєму суєті сует, вона проходить, може, десятки раз цією дорогою і не замічає, що вона проходить через молитву, що вона проходить через два форпоста, котрі охороняють наше мальовниче місто Мукачево. Сила молитви, що йде від головних святинь, кажуть духовні наставники, оберігає мукачівців та благословляє гостей міста вже багато років. Якщо не припиняти вірити, така Божа благодать буде тривати і протягом віків. Тож вірте в дива, і вони обов'язково справдяться. Такою була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Знаходьте М-студію в соцмережах, дзвоніть нам за номером 067-311-72-77. Пишіть на електронну адресу news@mstudio.net.ua. Заходьте на наш оновлений сайт mstudio.net.ua. Побачимось, нехай все буде добре. Тримайтесь.